Летіли легко, птаховільна я, все лишись де мій дім. Мені так легко, земля рідна я, тихе ти небо. Я люблю співати ліричні, ніжні та українські пісні. Хочу, щоб люди отримували насолоду від мого співу та любили українські пісні, як і я. Ангеліна Глогусь – учасниця нацвідбору на дитяче Євробачення 2024. Вона одна з 15 виконавців, які потрапили до національного відбору. До мене мама підійшла і сказала, що я потрапила в лонглист. Я була тоді дуже щаслива. Дитяче Євробачення – це великий шлях до моєї мрії. І якщо буду багато працювати, я вірю, що можу представити свою неймовірну країну. Я вмію літати, але хочу його крила. І в темряві сяю, але він для мене світило. Дівчині 12 років. Вона розповідає, полюбила спів ще в дитячому садку. Окрім вокалу, опановує гру на фортепіано. Я люблю музику, тому що я не хвилююсь на сцені. І навіть в мене була така ситуація, коли в мене був дуже важливий виступ. І я захворіла. І коли я вийшла на сцену, я зрозуміла, що можу співати. Я відчуваю, що музика може мене зцілювати. На всі конкурси співачку возить її мама Ірина. Я дивуюся її характеру, її внутрішній силі і наскільки вона взагалі не хвилюється. Я можу бути, будучи на конкурсах, ми дуже багато відвідуємо конкурсів, беремо активну участь у цьому всьому, щоб щось досягти, бо шкода цієї праці такої. І вона, виходячи на сцену, вона практично взагалі ніколи не хвилюється. Я можу за кулісами більше хвилюватися інколи, як вона. Налетіли улі, сіли на ворозя, в червоних чоботях. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.